Друзі, вітаю всіх на моєму каналі партнерських новин та міжнародної аналітики. Світ зараз фактично входить у фазу відкритої геополітичної перебудови. І в центрі цієї гри, цієї перебудови, знову опиняється Україна, тобто ми з вами. Сполучені Штати вони більше не просто підтримують Київ. Вони намагаються перетворити Україну на інструмент впливу всередині Європи. Китай також вступає у гру у ролі посередника. А НАТО може вже не бути тим, яким ми його знали раніше. Про все це та більше у моєму сьогоднішньому відео. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки, щоб активніше просувати цікавий україномовний контент в мережі. І так, Україна вона поступово перетворюється на окремого геополітичного гравця. І війна в Ірані різко прискорила цей процес. Тепер адміністрація Дональда Трампа вона розглядає Україну не тільки як союзника. Ідея тут значно ширша. Зробити Україну окремим центром сили в системі європейської безпеки. Чимось на кшталт політичного. Тільки для нас це скоріше буде безпековий важіль. Як, наприклад, Угорщина у Європейському Союзі. Це дозволить Вашингтону впливати на рішення Європи. Впливати досить дієво. Обходити консенсус, розмивати єдність Європейського Союзу і НАТО в питаннях безпеки. І це не хаос. Це стратегія, про яку вже говорилося раніше. Нова стратегія американської національної безпеки. І нічого нового тут і неочікуваного зовсім немає. Відповідні сигнали вже почали надходити від Вашингтону. Так, держсекретар Марко Рубіо, він прямо заявляє: Україна – це справжній союзник Сполучених Штатів. І її потрібно підтримувати більше, щоб вона не залежала від Європи. Це ключовий момент. Сполучені Штати хочуть відірвати Україну від європейської залежності і інтегрувати її у власну архітектуру. Тільки це архітектура впливу. Ключове слово тут – вплив, а не безпека. І це нам потрібно розуміти. При цьому відносини з Володимиром Зеленським, вони залишаються для Трампа доволі суперечливими, що залишає певне поле для маневру. Майбутнього політичного маневру, який можуть здійснити американці. На цьому фоні американці вони визнають, що російсько-українські переговори за їх посередництва зайшли в глухий кут. За оцінками американської розвідки, війна Росії проти України вона перебуває у своєрідному тупіку, швидкого виходу з якого наразі зовсім не видно. Але є тут один нюанс. Директор Центрального розвідувального управління він оцінює перспективи України як кращі за російські. І це важливий сигнал. Сигнал свого роду внутрішнього розколу у Вашингтоні. Розколу, який свідчить про неоднозначні оцінки тих подій, які відбуваються зараз у ході російсько-української війни. Попри це, Трамп він ставить жорстке завдання – натиснути і на Київ, і на Москву. І змусити підписати мир. Майже на будь-яких умовах. І тут з'являється Китай. Глава Міністерства закордонних справ Китаю Ван Ї він повідомляє про те, що він має намір провести переговори з українськими та російськими колегами, на яких запропонувати конкретні кроки, які наблизять настання миру в Україні. Ван Ї він підтримав ідею енергетичного перемир'я і заявив про намір запропонувати воюючим сторонам так зване портове перемир'я, і запропонував американській стороні долучитися до згаданих зусиль для втілення їх у життя. І головне, Сполучені Штати готові це обговорювати. А це означає, що Пекін заходить у гру як посередник і отримує шанс впливати на завершення війни, шукаючи балансу інтересів з Вашингтоном. Війна навколо Ірану вона змінює все. Вона як тригер початку геополітичних змін. У Вашингтоні звучить пряма позиція. Росія допомагає Ірану. І це оцінюється зараз як виклик для Сполучених Штатів. І вперше Дональд Трамп називає Путіна злочинцем. Це вже не дипломатія. Це свого роду сигнал ескалації, але певним чином контрольованої Білим домом. Такі заяві передавав звіт спецслужб про факти направлення російської зброї до Ірану та, правда, не підтверджено ще остаточно, але з великою долею вірогідності інформацію про те, що по меншій мірі 2 літаки Сполучених Штатів були підбиті засобами ППО російського виробництва.
А атаку на авіабазу «Принц Султан», в результаті якої був знищений літак Є-3, координували військово-космічні сили Росії. Тобто все це виникає зовсім не на пустому місці. Тепер про Європу. Лідери європейських країн вони одностайно вимагають повної ясності щодо позиції Трампа по НАТО, яку генеральний секретар Марк Рютте повинен був отримати в результаті переговорів з Дональдом Трампом 8 квітня, тобто вчора. Ця зустріч відбулася. Тривала вона майже 2 години. Але ясності вона зовсім не додала. Трамп фактично ставить під сумнів майбутнє НАТО. Його позиція проста. Сполучені Штати вони захищають тільки тих, хто платить. Або альянс змінюється, або Сполучені Штати можуть вийти з нього. І паралельно також здійснюється тиск на партнерів по альянсу. Допоможіть у війні проти Ірану, і тоді Сполучені Штати притиснуть Росію і дадуть Україні потрібні гарантії. Це знову гра з українською картою. Європа тут, правда, починає дещо блефувати, шукаючи собі альтернативу. Ключові гравці тут Франція та Німеччина. Канцлер Німеччини він заявив, що у випадку подальшої невизначеності Сполучених Штатів щодо принципів існування альянсу та виконання власних обов'язків, ми, тобто європейці, почнемо діяти так, як збиралися, незважаючи на позицію генсекретаря НАТО, який усіма силами намагається склеїти альянс в єдине ціле. Ось така заява прозвучала із уст Мерца. Що ж роблять європейці? Вони вже формують спільні оборонні програми, працюють над власним ВПК та обговорюють трансформацію Європейського Союзу у військово-політичний союз. Про все це я вже говорив у моїх попередніх відео, посилання на які ви тут знайдете. Фактично, Європа зараз готується до життя без Сполучених Штатів. Але це не так просто, як здається. Вплив Сполучених Штатів, він має залишитися і, мабуть, залишатиметься. І для цього використовуватиметься Україна. І зараз робиться спроба створити новий оборонний альянс. Обговорюється навіть більше. Можливе залучення до нього Канади, Австралії, Японії та Нової Зеландії. І створення нового безпекового блоку. І важливо, що Україну також хочуть бачити тут повноцінним учасником, що також грає на руку Вашингтону. Та не тільки грає, а, мабуть, робиться також за його подачі та підтримки. Отже, Україна вона сьогодні – це не просто поле бою. Україна стала інструментом тиску Сполучених Штатів на Європу, потенційним центром нової безпекової системи та ключем до майбутньої безпекової архітектури континенту. Ключем важливим. Але головне питання залишається незмінним. Чи дозволять Сполучені Штати Україні грати у власну гру? Чи це буде лише роль у чужому сценарії? Поки що певна, як кажуть, свобода дій на цьому напрямку у нас зберігається. Що ми чітко бачимо як на Близькому Сході, в Перській затоці, так і в інших регіонах. Поки що нам це дозволяє. Що буде далі, побачимо. Отже, світ без правил, він вже тут. І місце України в ньому ще не визначене до кінця. Але саме зараз вирішується, чи стане вона суб'єктом, чи залишиться інструментом у чужих руках. Є над чим поміркувати. Дякую за увагу. Мирного нам з вами неба та до нових зустрічей на моєму каналі.